Два трамвайних і п'ять автобусних маршрутів на рік змінять схему руху. Нововведення пов'язані з реконструкцією новощипного ряду. Зокрема, трамваї номер 3 та 10 ходитимуть тільки до вокзалу. Третій – до Старостяної площі з Чорноморки, а десятка – від вулиці Іцхака Рабіна. Також частково зміняться маршрути автобусів номер 117, 121, 149, 214 і 220А. Деталі в мерії обіцяють розповісти ближче до початку робіт. Поки що точна дата невідома. Передбачається, що реконструкція проводитиметься в два етапи і триватиме рік. Ремонт вулиці обійдеться майже в 165 мільйонів гривень.